Вітаю всіх! Зараз в ремонті ось такі прилади. Відеоларінгоскоп. Це монітор. Ось сюди до нього під'єднується камера. Ось таким чином, але щось вона не закручується в іншу сторону. Ось, тут він вмикається. І тут за допомогою цієї камери можна оглядати гортань. Але проблема така, що не працює кнопка. І не тільки в цьому, а у всіх трьох. Тож це така системна проблема. Так, ну ось такий самий, і ця кнопка зламана. Напевно, це слабке місце. Зараз спробуємо його розібрати і подивитися, що з тою кнопкою. Ось тут його вже хтось намагався розбирати, але напевно нічого не вийшло. Зараз може буде видно. Да, ось тут. Ну все, добре, спробуємо розібрати і з'ясуємо, що там сталося з тою кнопкою. Так, ну продовжуємо розбиратися з цим апаратом. Так, ось тут видно, що його вже хтось скривав. Відкрили його чи ні, невідомо. Ну якщо кнопка так і залишилась в такому положенні, то напевно, що не відкрили. Можливо, тут защолки, а можливо гвинти. Але гвинтів ніде не видно. Можливо, вони ось в цих місцях під цією накладкою на дисплеї, тому що тут є достатньо місця, щоб їх там сховати. Так, розбираємо цей пристрій, але справа в тому, що я вже один відремонтував, і коли я записував відео, воно не зберіглося. Тому зараз я на прикладі цього швиденько покажу, як його краще розібрати. Так, потрібно зняти це скло, а тут під ним будуть в цих двох місцях гвинтики. Але воно просто так не знімається, потрібно його прогріти трішечки. Спробуємо зняти. Так, добре. Потім з цієї сторони тут защолки. Ось так. Дисплей можна, напевно, не від'єднувати, тому що він тут термоклеєм заклеєний. В принципі, це нам не заважає. Зайвий раз його не рухати.
Також акумулятор під'єднаний без роз'єму. Просто припаяний два провода. В принципі, можна відпаяти, але тут такий простий ремонт, що можна його також не чіпати. Так, і ось кнопка. Оця болячка цих апаратів, вона ось просто з свого місця відривається. Причому самі контактні майданчики залишаються цілими. Саме там, де припой, воно відламується. Так, забираємо старий припой. Можна паяти. Все. Мікроскоп можна забирати. Готово. Ну, в принципі, зараз він, якщо акумулятор заряджений, може навіть вимкнутися. А, так він вже вимкнувся. Ось так ми його вимикаємо. Так, все працює, можна збирати його. Так, чудово відчистилося. Тепер потрібно почистити захисне скло.
Так, ну і тепер можна перевірити роботу разом з камерою. Так, ось так. Видно, вмикаємо. І ось камера нам показує все, що тут є. На цьому можна вважати ремонт завершеним. Кнопка працює, працездатність відновлена. Сподіваюсь, що це відео комусь допоможе в ремонті такого приладу.